Я у Франківську в 15-му році вже була, тому для мене місто було не нове. Тобто я вже знала, куди я їду. Одна з небагатьох з нашої групи, хто їхав. Але я у Франківську була в 15-му році. Ми з волонтерами, з благодійним фондом «Рідна Україна» Івано-Франківська, ми робили «Схід і Захід разом» проєкт. Ми збирали тут гуманітарну допомогу і відправляли на схід для переселенців і для військових. Хоча я сама в 2014 році виїхала з Донецька до Маріуполя. Тобто я не корінна маріупольчанка, та я приїхала з Донецька, але ми допомагали людям, і, ну, особливо військовим, в 2015 році. Тому у Франківську я вже трохи була. Я в цьому була впевнена і за багато років до війни. Тобто в мене ніколи, хоча я корінна донеччанка, я народилася там, я жила, але моя родина зробила все, щоб в мене не було такого, знаєте, типу схід окремо, захід окремо. Ми влітку їздили на Прикарпаття, Карпати, Закарпаття, ми майже все літо проводили тут. І тому я ніколи не розуміла цього там схід окремо, захід окремо. Для мене завжди був схід і захід разом. Але з початком війни це відчулося набагато більше, набагато рясніше, воно, знаєте, замайоріло вже в багатьох людей, що немає різниці між людьми там, тут, тобто тут не їдять дітей, там не всі чекають на Росію, ну тобто то треба було розуміти. Ну тобто, коли ми вже були в Маріуполі, то на певному етапі ми розуміли, що ми виїжджаємо. В будинок мій з чоловіком потрапив знаряд, в мене нічого не лишилося, я була в будинку у мами. У нас велика родина, 9 людей, діти. І ми знали, що ми будемо виїжджати. Ми не знали, як. Тобто ми вже розглядали дуже багато варіантів, що ми будемо виходити пішки, що ми будемо чекати, може хтось з друзів зможе до нас дістатися і нас забрати. Ми розглядали варіанти, що може хтось буде виїжджати, будуть зайві місця, і ми домовимося, в якому місті України ми зустрічаємося і будемо їхати в різноріб. Тобто ми розглядали всі варіанти. І ми вже складали таку тривожну сумку, такий рюкзак, тобто те, що можна взяти на плечі. Ми не брали речі, ми не брали нічого. Ми взяли документи і, може, якісь архіви, тобто фотографії, щось таке. Все. Тобто ми так і виїжджали. У нас була дитяча сумка і наші сумки з документами, все. Тобто ми так і виїжджали. Нас забрали друзі до села біля Маріуполя, до Мілєкіна, ми там переночували. І ми вже так думали, як ми будемо виїжджати. Ввечері приїхала гуманітарна допомога з Червоного Хреста. Її привезли туди, і ми всі кажемо, типу, а можете взяти людей? Ми хочемо виїжджати. І хлопець водій Саша, він каже: ну будемо грузитися, що будемо, от скільки зможу забрати, стільки всіх і заберу. І це було, ну, типу, вогонь. Ми зібралися вже на ранок, о 5-й ранку ми вирушили в бік Запоріжжя. Ми виїхали 39 людей. Нас їхало 3 машини і автобус. Нас в автобусі було просто. У нас хлопці стояли всю дорогу, вони були завалені речами якимось. Я з собакою їхала, з великою хаскі. Я перша сиділа, тобто коли на кожному там 24 блокпости було, на кожному блокпості хлопці виходять, ми вперше з собакою спочатку виходимо і по моєму сидінню всі перелазили, бо тобто не могли вийти. Нас там ми як такі, знаєте, кільки в банці їхали, але ми того навіть не розуміли. Ми сміялися, ми вірили, що ми їдемо додому. І перший блокпост, коли якраз ми під'їжджали до Запоріжжя, і наші відкривають двері і кажуть: ну що, добро пожалувати домой, дівчата, хлопці, слава Україні! Ми такі: героям слава! Ми як почали плакати, це було так. Ой, то наші, що 22 блокпости приїхали, русських, які там, запитували, що ну. Дуже багато всього було, як вони казали, що ми вас там розстріляємо. Ну, ми не знали, доїдемо чи ми всі доїдемо. Тобто водій нам дав, він каже, що ми будемо їхати, але якщо буде на кону, один лишається, то всі інші їдуть. Якщо когось лишать, ми будемо лишати і їхати далі. І для нас це було дуже страшно, щоб нікого не лишилося. Ну, нормально, слава Богу, ми всі доїхали. Та приїхали в Запоріжжя. Ми вперше в Запоріжжі почули сирену. Повітряна тривога, ми вперше почули в Запоріжжі. Ми ще сиділи в епіцентрі там.
Я кажу, чуєте звуки якісь? Хлопці кажуть, та ну не знаю, може якийсь завод. Нам потім кажуть, це повітряна тривога, це сирени. І ми, типу, вперше з початку війни почули сирени, розумієте? І тільки в Івано-Франківську, от коли наразі там є сирени, тоді мене вже так якось там чіпляє. А до того я навіть, ну, навіть не відголошувалося мені в серці, що це тривога, що це треба перейматися. Розумієте, в нас 24-25 ще Азовсталь і Ільича, два заводи, вони ще давали сирени. А вже потім в нас не було зв'язку, води, газу, тепла, світла, ну нічого не було. Повністю комунікація, повністю окупація і постійні обстріли. Постійна авіація, постійна артилерія, постійні, тобто, ну це було постійно. Це було, якщо вже там 15 хвилин немає літаків, якщо вони не літають, якщо немає артилерії, то ти вже так от робиш і чекаєш, що ж має відбутися, що вони роблять таку перерву. І ти дуже до цього звикаєш, ну дійсно. Тобто ми вже знали, що ну, найстрашніше – це коли дійсно летить авіація, прилітає знаряд, і в тебе будинок, він просто отак от сходить, знаєте, ну, і сходить назад. І а ти розумієш, що ти там ти накриваєшся ковдрою, коли особливо там у нас була команда літак. От якщо літак, то ти накриваєшся ковдрою і ну, віриш, що вона тебе врятує. Ну, типу, це дуже смішно. Ну, найстрашніше це вночі, дійсно. Найстрашніше це коли авіація летить вночі. Це найстрашніше. Тобто, коли вперше ми навіть не зрозуміли, коли близько до нас на квадраті почала літати авіація, почала скидати. Тобто, коли ти чуєш той і все тремтить. І ти не розумієш, засипало, тебе не завалило, завалило, все добре, все ок, і тільки штукатурка пахне. Той запах, знаєте, сирість, бо дуже холодно, бо нічого не отаплюється, сніг. Ми збирали сніг, щоб в нас була вода. Ну, тобто, це дуже, ну, я так, вже я якось це переживаю, знаєте, тобто, я це намагаюся собі переварити, але в Маріуполі мені не здавалося, що це щось страшне. Ну, тобто немає води, треба її дістати. Треба піти, знайти якийсь ручійок, треба знайти щось. Але воно страшно ходити, все. В нас ходив мій чоловік. Ну, тобто, він був в нас добитчиком та всього. А варіантів не було, зв'язку немає. Тобто йдеш і кажеш, я на головоохоронця, все, з Богом, чекаю додому. І цілий день ти отак. А воно стріляє, воно летить. Ну, тобто він, коли йшов, не знав, чи повернеться він, і ми будемо всі живі-здорові. А я його відпускала і не знала, чи повернеться він живий та здоровий. Ну, тобто це дуже тяжко. І він там тільки приходить, каже, там можна піти в чергу, там є вода, там є то. І ти біжиш, ти чекаєш, ти мерзнеш. Ми їли один раз на день, але ми навіть не розуміли, що то ну, типу, погано. Ну, супер, ми поїли. Ну, типу, нормально. Коли було 5 днів і наш квадрат зачищали, орки, як вони то казали, і в нас авіація працювала 5 днів, за 3 будинки від нас прилетіла авіація, знаряд, там зараз лунка десь 15 метрів лишилася. Там був будинок, його просто немає. Там замість будинку дірка. Та, і ну, тоді, напевно, це найстрашніший момент був. Коли ми запхали в кут дітей, накрили їх собою, і ну, вже мама наша каже, Господи, я прошу тільки, якщо нам судилося всім тут померти, щоб це було раз, і ніхто не побачив один одного. Ну, типу, все. Але ми це пережили з Божою поміччю. Ну, дійсно, там, де типу, всі падали, ми проходили. І там, де люди стояли по 3-4 дні на виїзд, ми приїхали за 16 годин. Тобто, ну, нас Бог провів, вивіз, тобто для чогось. Ну, якось так. У нас потрапив знаряд в будинок і два біля. І вигоріло все. Тобто нашого будинку немає. Сестри, як сміялися, була двокімнатна квартира, стала студія на весь поверх. Ну, якось так. А в мамин будинок, в якому ми були, він дійсно став, ну, типу, немає вікон, храм, може, там, чогось такого, але лишився. Вцілів. Як тільки наші туди повертаються, я перша побіжу туди і відіпхаю до кордону тих, хто зараз підтримує орків. От серйозно, я коли виїхала з Донецька, я казала, що ну, типу, я вибрала свій шлях, я українка, і я буду жити в Україні. І ті, хто лишилися в Донецьку, то я їх просто відокремила від себе. Все, я зробила вигляд, що я їх не знаю, і ми пішли своєю дорогою.
А от ті, хто лишилися в Маріуполі, підтримують наразі орків, підтримують РФ, підтримують тих, хто зрівняв землею Маріуполь. Я їх нікого не пробачаю. В мене є такий, знаєте, зошит. Я всіх туди записую. І я повернуся, і я просто я передивлюся і знайду кожного, хто то зробив, якщо вони все ж таки, ну, дурні лишаться все ж таки в Маріуполі. Є різні ситуації. Ну, дійсно є. І я знаю декілька людей, які дійсно не можуть наразі виїхати, але вони шукають варіанти. І за то я нічого не можу сказати. А ті, хто добровільно це зробили, їм пробачення немає. Нащо вони нам в Україні? Вони зробили свій вибір. Нехай до кордону пхаються. Їх треба довести, забрати паспорти і відіпхати. Нехай їдуть там, відбудовують, що вони там. Що хочете, нехай відбудовують, але не в цій державі, не в нашій країні. Тому я повернуся обов'язково в Маріуполь. Я намагаюся, я вірю, що це буде найближчим часом. Ну, правда, чогось я знаю, що ми повернемося. І ми повернемося не так навіть, ну, будемо навіть скоріше, ніж ми всі уявляємо. Я в це просто вірю, дійсно. Ви знаєте, напевно, за спогадами про якісь події, про людей. Ну, бо, розумієте, типу, будинок не там, де будівля, будинок там, де люди. І я знаю, що я дуже сумую по певним подіям, по нашому натхненню до українізації Маріуполя з 2014 року. І я знаю, що дуже багато людей, які зараз розкидані по світу, вони дуже хочуть побачити один одного. Тому я за те, що все ж таки будинок то не є споруда, то є люди. Дуже сумую за людьми. Ви знаєте, ми не повернемо вже тих людей, які лишилися в Маріуполі полеглі. Ну, правда. Дуже багато цивільних там лишилося. І дуже багато друзів, і дуже багато знайомих. От за цим сумую. Сумую за спогадами, сумую за подіями, сумую за людьми. Та й, в принципі, за морем. Я, знаєте, коли жила в Маріуполі, то я думала, що ну не піду я зараз на море, схожу потім, воно ж нікуди не дінеться. Та зараз працюю, зараз допомагаємо людям, зараз їдемо там до сиріт. Ну то все ще буде, все ще буде. А зараз сидиш і думаєш, господи, зараз би вийти на море, просто сісти, послухати волни, почути то повітря. Вдихнути і зробити просто, знаєте, таке, ну, типу, релакс. А, ну, нема. Треба перелаштовуватися, треба йти в гори.